про, незважаючи на жорстке наполягання ні на який статус автономії, ми не пішли. Нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку, на жодний компроміс по федералізації ми також не пішли. Цього ні автономії, ні федералізації в документі немає. Гарантії про припинення вогню бере на себе ОБСЄ. Найближчим часом ми відновимо діяльність спільного центру по контролю за виконанням цих домовленостей. Можу сказати, що за моїм дорученням начальник Генерального штабу Муженко завтра, відповідне доручення отримує начальник Генерального штабу Росії Герасимов, проведуть переговори щодо забезпечення ефективного контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Це доручення також є вперше.